В день помаранчевого Марса, бога війни і жорстокості, який панує зараз у нас на Україні, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас несприятливий день, тому що о 15-й годині наступає повня, день змія-спокусника. Ось цього змія і народжені якраз в день цього змія. Це люди, які мають зміїну натуру. День несприятливий, панує зловісна негативна енергетика. А це значить, що при виході з приміщення ми обов'язково повинні прочитати «Отче наш», щоб нічого поганого з нами не трапилось. Якщо ви десь в транспорті, на роботі побачите неприємний погляд, подумки відповідайте. Звідки прийшло, туди і пішло. Сьогодні навіть кохана людина може ненароком образити вас. Ось така негативна енергетика панує в світі. Так, щоб позбавитись від впливу енергетичних вампірів, повернувшись додому, ми знаємо, обов'язково повинні прийняти душ. Якщо це неможливо, хоча б помити руки, ноги і обличчя. Сьогодні повня, а це значить вночі день шабаша відьом. Отож, будьте ввечері обережні. Без особливої необхідності не виходьте на вулицю. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Стрільця, тобто мудро кентавра Хірона. Коли наш організм потребує білкової їжі, чогось смачненького, це й молочні продукти, це не жирне м'ясце, не жирна рибка, ну і, звичайно, яєчка, які зараз реабілітовані. Сьогодні Харитона, а це значить, що коли йде дощ, то буде гарний врожай грибів. Також сьогодні знахарі лікують псоріаз. Для цього потрібно взяти жовч зайця, свіжу жовч, розвести наполовину із водичкою і змазувати вражені місця. Дуже скоро шкіра стає чистою. Ось такий унікальний спосіб лікування знахарів. Якщо хочеться сімейного щастя, сьогодні можна як довше бути із коханою людиною, оговорити гарні, добрі, приємні, ласкаві слова. І в цьому нам нехай допоможе сприятливе розташування небесних світил.